Ей, пливе кача по тисині. Пливе кача по тисині. Мамко моя, не лай мені. Мамко моя, не лай. Тут, на вулиці Грушевського, під час подій Євромайдану з'явилися перші загиблі. На похороні білоруса Михайла Жизневського грала його улюблена пісня «Пливе кача». З того часу цей музичний твір часто нагадував про втрати останніх років. Загиблих під час подій Євромайдану називають Небесною Сотнею. Після того, як збройний конфлікт спалахнув на Донбасі, сумний відлік не припинився. Для багатьох українців старовинна пісня «Пливе кача» – важке нагадування про всі ці смерті. Ну, пісня викликає сльози, ти починаєш згадувати про найдорожче, що у тебе є в житті. І от зараз мене запитало, мене пробігли мурашки трохи. Завжди сльози капають після того, як чуєш цю пісню. Зато син отслужив, і він його вже нема в живих. Тому це крик душі. Це крик душі нашої всієї України. Крик душі. Як і багато інших учасників Майдану, Юрій Скляр добровольцем пішов на фронт. Його БМП підірвалося на фугасі біля села Петрівське. У Василькові його іменем зараз названа вулиця. На школі висить меморіальна дошка. Рідні не одразу сказали матері правду. Катерина Дмитрівна якраз лікувалася після інсульту. Жінка ще півроку вважала, що Юрій потрапив в полон, але потім привезли труну. І він сказав їм, коли я, якщо станеться так, що я загину, щоб обов'язково, коли мене хоронитимуть, щоб прозвучала пісня. Музичний виконавець Тарас Чубай ще наприкінці 90-х випустив альбом, де серед інших пісень була й «Пливе кача». Коли я записував альбом «Наші партизани», тоді це все не було таке популярне, ніхто цього не знав, ніхто не знав пісні «Лента за лентою», «Пливе кача», ну тільки де по Західній Україні. Ну, раніше ми її співали і так її сприймали, ну, пісня працювала, так вона зачіпала всі ці самі струни, але не було реальних жертв близьких поруч тут, так? Гурт «Пікардійська терція» існує вже давно. На Майдані під час похоронів загиблих транслювали їхню версію 2002 року. В репертуарі гурту чимало мажорних і веселих, народних і сучасних пісень. Однак завдяки версії саме цього гурту старовинні західноукраїнські пісні судилося стати справжнім українським реквіємом. Ми писали її просто як фольклорну пісню, як народну пісню ми тоді готували. Ця пісня у всіх виконаннях має нести частину цього спогаду, частину пам'яті і частину попередження про ті події, які були на Майдані. Парад на Хрещатику у Києві на День Незалежності. Хвилина мовчання за загиблими воїнами під «Пливе кача» у виконанні великого хору. Тепер це вже офіційна найсумніша українська пісня. Після того, як кулі снайперів вбили десятки учасників протесту, в Україні добре пам'ятають, як дорого треба платити за свободу. Але 5 років тому це був лише початок. Постріли досі лунають на сході. Альбі Шудря, Дмитро Русанов, BBC, Київ.